Євгенія Кравчук, народний депутат України, фракція «Слуга народу» до нас долучається. Добрий вечір, вітаємо. Добрий вечір. Добрий вечір. Пані Євгенія, уважно вся країна слідкує за всіма новинами, які з'являються щодо діяльності роботи Верховної Ради. От і що з найключовішого мають знати наші українці, над чим працює парламент, які рішення готуються, які вже ухвалені от станом на сьогоднішній день, на цю хвилину? Ну, з часу впровадження воєнного стану Верховна Рада збиралася вже 6 разів, якщо враховувати той самий перший день, 24 лютого. І щоразу голосується там 10, 15, 20 законів. Вони стосуються і фінансування військової сфери, і тим, як того, як має жити країна в умовах воєнного стану, тобто ми ж не визнаємо будь-які рішення, які приймаються на тимчасово окупованих територіях. Ми також підвищили покарання за власне колаборантство і дуже багато чого іншого. Важливий пакет документів – це економіка. Власне, в податкова реформа, коли були спрощені податки, зменшені, також митна, бо в нас зараз дуже простий спосіб везення усіх товарів на територію України. І, звичайно, народні депутати працюють і за кордоном, в дипломатичних поїздках, переважно жінки – депутатки. От, власне, наша делегація буквально сьогодні повернулася із Сполучених Штатів і Канади, де ми мали зустрічі на найвищому рівні і в Конгресі, і в Пентагоні, і в Department of State в Держдепі, в Канаді з прем'єр-міністром Трюдо, з міністрами, також з депутатами. І мова йде про 3 основні речі. Це допомога Україні в вигляді озброєння зброї, це фінансова допомога, бо в нас величезні втрати до бюджету і додаткові витрати. Нам потрібні не просто ще довгострокові кредити, але й безпосередні кошти в бюджеті. І санкції, додаткові санкції щодо Росії, що просто в них не було грошей, можливостей вкладатися далі в цю війну. Ну, до речі, стосовно санкцій, ми чули про те, що, і, до речі, в Британії коментували цю новину, що після кадрів Бучі, які були продемонстровані вчора, очевидно, що пакет санкцій стане жорсткішим. Ви можете це підтвердити? Є у вас інформація стосовно цього? Я щойно прослухала брифінг в Білому домі радника з питань нацбезпеки Салівана. І так, риторика після Бучі, вона змінюється. В Штатах вона була і до цього більш жорсткою, але вона змінюється в Європі. Там, наприклад, той самий Макрон вже там ще чіткіше, який там завжди був за діалог, за переговори, вже дуже чітко висловився. Але ці всі висловлювання нам недостатньо. Всіх цих твітів, заяв і так далі, цього недостатньо. Треба, щоб в країни відмовилися від купівлі, повністю від купівлі нафти і газу. Бо це, мабуть, ключове. Звичайно, дуже важливо ще відключити повністю банківську систему, а не тільки 6 банків. Але ми до цього рухаємося. І після того, як кадри з Бучі, з Гостомеля, з Мотижина, з всіх цих містечок Київської області з'явилися на передовицях і на телевізійних каналах світових, то політики просто будуть змушені діяти жорсткіше, бо це вже буде запит суспільства. Угу. Очень жаль просто, що до цього потрібно доводити, да? Що потрібно обов'язково доводити до масових жертв, до такої кількості загиблих в наших українських містах, щоб потім реакція, окремі так. Європейські політики. Я просто щойно декілька хвилин тому побачив заяву там уряду Австрії про те, що ні, ми не будемо відмовлятися від купівлі російських енергоресурсів. Там у них 80% залежність від російської нафти, газу і так далі. Ну, я сподіваюся, я не знаю, на високому рівні ми від вас почули, пані Євгенія, на парламентському, урядовому, і президент цим займається перш за все, да, як людина, яка відповідає за зовнішню політику. Розмови з цими людьми, я сподіваюся, як і всі наші глядачі, що ці позиції будуть змінюватися на реальну. А не якусь віртуальну. Іноді здається, що вони в якомусь віртуальному світі. Вони просто дуже далеко. Вони далеко і вони собі живуть абсолютно в іншій реальності і бачать це по телевізору. А ми бачимо це своїми очима. Дякуємо дуже.